госпіталі, в одному з кращих госпіталів Міністерства оборони України. Тому від імені Міністерства оборони України і особисто директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, генерал-майора медичної служби Верби Андрія В'ячеславовича привітати колектив госпіталю з відкриттям неврологічного відділення. Щиро вітаю вас з відкриттям нового неврологічного центру, зі святом нашої держави, а також хочемо виразити подяку всьому медичному складу військового госпіталю за ту шану і повагу, яку вони надають ветеранам військової служби. То, що рядом є медик, мій сестра, мій брат, все одно. І вірю, що не ошибеться, починає з діагноза і кінчає, як говориться, мудрим рішенням назначення лікарств, препаратів. Ми вас благодаримо за те, що ви многих вернули в сім'ї воєнослужащих після реабілітації, надання професійного медичного, професійної допомоги. Вдячні вам. Слава Україні!